Насамперед я хочу висловити слова великої вдячності і поваги представникам Збройних сил України, сил оборони, які боронять нашу державу, і завдяки їм ми сьогодні маємо можливість спілкуватись, в тому числі і в цій студії. Тему, яку ми обговорюємо, я хотів би почати все-таки з ТЕС. Вони, як на мене, є важливіші. І тут я вас щиро підтримую. Чому? Тому що це відповідь тим скептикам, що главком немає бачення на стратегію і тактику на 2024 рік. Там є те, що можна презентувати публічно. Все решту, я впевнений, обговорюється на засіданні ставки. Щоби судити і обговорювати питання, треба як мінімум бути глибоко в темі. В темі, що проходить на засіданні ставки, що обговорюється, які є проблеми, крім того, що видно ззовні, це ТЦК і інші речі, забезпечення, бюрократизм, який відчувають військові стосовно списання техніки пошкодженої і інше. Це всі ті проблеми, які ми бачимо назовні. Але є більш глибші. Я деякі з них знаю, як член робочої групи і маючи допуск до державної таємниці. Але про них я сьогодні говорити не буду. Я нині сприймаю Верховного Головнокомандувача Зеленського, міністра оборони Умєрова і главкома Залужного як людей однієї команди. І це дуже важливо усвідомити сьогодні, поки що немає ніяких юридичних документів. І я би дуже обережно коментував ті речі і не забував про особливий режим воєнного стану. Однозначно, що сьогодні, коли ми кажемо про війну на фронті, ми маємо говорити про війну інформаційну, в тому числі Російська Федерація робить все для того, щоб якимось чином збурити суспільство різними вкидами. Через те я ще раз підкреслюю, дуже важливо зберігати спокій мають право моральне говорити військові стосовно відношення до главкому. Це так. Але це важливо, що ви говорите, тому що ви, власне, працювали в тих структурах, і ви тут розумієте, як ця інформація має там працювати. Ви розумієте, це особливо ваша думка. В умовах воєнного стану потрібно зберігати, дотримуватися інформаційної гігієни, ну, а всім іншим є статути, якщо це люди військові, вони чітко знають, як себе вести. Честь їм хвала за те, що вони сьогодні, не дивлячись на дискусії в суспільстві, вони роблять свою справу професійно, за що ми їм вдячні. Це дуже, я погоджуюсь з колегами, історичне рішення стосовно виділення коштів. І це серйозний сигнал Путіну, що Європа все-таки може об'єднуватись перед викликом. Але насправді згадаємо візит прем'єра Великої Британії. Саме Британія задала тон. І сьогодні європейці показують, що вони можуть бути першішими, ніж Сполучені Штати, як основні наші партнери. З Сполученими Штатами насправді буде складно, тому що вони зайшли в рік президентських виборів, їхньої політичної турбулентності, але я думаю, що все-таки Україна користується двохпартійною підтримкою Сполучених Штатів, і все-таки вони вийдуть на позитивний результат. Стосовно мільйону снарядів, ну, наскільки вже є офіційна інформація, до березня тільки 500-600 тисяч. Це, звичайно, хоча б конкретна допомога, якої очікують Збройні Сили України. А все решту – це домашнє завдання, яке має робити Україна. І закон про мобілізацію, верніше, внесення змін до закону про мобілізацію – це те, що має зробити українська влада. Уряд, який не радився з депутатами, подававши цю версію, але ми готові до спільної праці в день і вночі для того, щоб видати
сьогодні українському суспільству ті зміни, які вкрай потрібні для якісної, справедливої мобілізації. Але всі мають зрозуміти, що закон, який задовільнить всіх і вся, не буде. Закон буде той, який сьогодні вкрай потрібний. І Збройні сили України, представники Генерального штабу, які входили в робочу групу, вони мають право нам диктувати, як народним депутатам, те, що потрібно на сьогоднішній день. Але дуже важливо, щоб вони також зуміли адміністративно виконати те, що сьогодні лягатиме на територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. І дуже важливо, щоб ці кабінети кожного військовослужбовця, вони справді були тим ефективним рушієм, який дасть можливість забрати ТЦК, представників ТЦК з вулиць, але кожен військовозобов'язаний громадянин має розуміти, що це його обов'язок – вчасно стати на облік, вчасно пройти ВЛК і будь-який момент готовий виконати доручення, ті, які закріплені в Конституції нашої держави.